є страх, вас само щує. Тут фігури все єдно. А, з Дейрінгліха і скочить через авто. Ті се нагаємо вперво. На полпути на Мирну гору. Нагаємося нікі в серед горі. А, то є через на Мирну гору, гор по полпути з родин. Закай се ту нагаємо? Ліп дані, бо смо рекли, грамо іскористити мало. Або мо скидали до верха. І смо на пол. Еле, се здесь по тому спо, от 3 вітру кидали до сен, па зілому се ще мало, до гору остане. Побачу оце, думаю, па, янську каланцю нардили чось цесто. Чай, чи 100 цесто? Як ти видиш, яке до друга? Ага. Не доля ще одна автоцеста. Ми смо хотіли вже перед одним тидном то все поснити, це я була цеста закидана. Цеста не була ще скидана. Вземи лопату, на лопату погай метод. Не, мене покусне ми. Не, перст киє. Киє перст. Видиш, ту, бо скатав. Ага. Ідеально би було, чи прилетимо цесто. Тобто, летели б було так. Мислім, то є в теорії, зай в праксі бомо видли. Не грав ми діяти, бо там. А, о, 2 хвилини, па маму то. Штопай! Штопам! Ой-ой, перший лопатку зламу. Юра! Кай? Кай, маєш кай... Маєш какі помисляки? Мислю, бісно сам шодиран, скук пам'ятна ідея в дену в 10 ето. Кай си погрунтав? Е, в мінус грамолог. Да не видиш как се йокам. Смо приправлени? Ла? Ситуація? Вісу, можемо си зей психічно приправити. Буде скочити вечко примало. Знаєш який? Важу реч. Це таке цеста в мис. Наш спонсор. Не мене. Буде йому лепо фалце, морда веч небо так лєп. Ну, рдече сонце є. Буде куди конць світа. Страх є уно. Добр. Страх є добр, не? Страх ще повіяти, да не діле тебе. Не, знаєш кай? Кай ти ділаш? Знаєш кай правія? Кліх контра. Правило, да можеш всяк дан нарадити в življенню некий първич. Я мислю, що це якар държимо в задній часі. Building ice creams harder than a mansion, stretching on my kite strings. Faces, kids fucking hard in the basement. Lightsaber flavor milkshakes, can you taste it? It's the dark city, it's the unicorn. Born to be better, born with a purple uniform. Frozen hard shards and jumps, that's impossible. Probably tomorrow when you're still fucking horrible. Po parih poskusih, treh poskusih, kak je so vtisi? Mislim, tukaj imaš gor malo kroz progo. Скуцлям по-другаче доля попав супер. Не, куля, таман носив, ви все смо проф перерачунали, я смог нісім думу. Пресенечен, смо прийшли час. Тебе ціль. Зепи збольшат. Опа, ну я зепоміка з хакалницю. Окей. Все се знав, да со беласти, ама да со па тулко беласти, да боє таке пи***дели, си па нісам мислу. Мама. Я би тиму реку пристанок. Ево га. Скакали смо. Па нек до речі не видно, да смо пристали туди керхрат. Іщемо, що опримо пар GoPro, смо ту некі посаяли, па сибамо нас.
frizura, da vidimo. Čak, čak, samo. Da vidimo. E, pa s njega imaš tuk ti pljuvaš. E, nič, ne. Smo vsi živi, zdravi, imamo kaj zlomljeno. Mislim, definirajmo živi, ne. Mislim, ja bi rekel, da se... Fizično smo živi. Fizično smo živi, da. Se počutite še bolj živo, kot kdajkoli prej. Da. V bistvu znamo tudi za nekatere mišice, kjer nismo zdaj, da jih imamo. Sem dobro. Predvsem hrbtu nekaj. Ste pričakovali, da bo to uspelo, tako realno? Ja, seveda. Jaz sem zmer rekel 50. Se mi ne prosite, na začetku zbriši, ko smo drobni, to ono, ni. Opcija bo zmer 50-50. Ali bo, ali pa ne bo. Samo mi smo na unih 50 računali, ne? Ne bo kaži, no? Je lepa, ne? Mislim, če ne bi bil šeper za skakalence, naš tri pozovte, pa naredimo. Kako se je kaj letelo? Kako se je letelo? Ma, od oka bi ja rekel 8 metrov po tamalem. 30 feet, dobro. 30, boljše je. Boljše. E, 10 pa najbrž je bilo, no? 10 je bilo zivo. Kaj gremo domov? Ne, no, kak domov? Mi gremo pleza zdaj. Ura je pol peti, že zamujem, ajde gremo. Puti gure, sve jedno je.